У зв'язку з черговою агресією Росії люди в Україні і за кордоном вийшли на пікети під російські посольства у Києві, Варшаві. Активісти Любліна, Гданська та Кракова закликали у соцмережах не залишатись байдужими щодо цієї ситуації, а висловити спротив воєнним провокаціям. І у цю мить у нас на зв'язку один із учасників мітингу під російським посольством у столиці Польщі – Максим Ситніко. Максиме, розкажи, що у вас відбувається, чи багато людей на мітингу, чи це лише українці? Ми знаходимося під посольством Російської Федерації у Польщі. Тут, у Варшаві, як і в багатьох інших містах світу, проходить акція проти затримання українських військових моряків в Азовському морі, проти агресії Російської Федерації в Україні. Сюди прийшло багато людей, які прийшли з плакатами і з гаслами на підтримку України. Тут є і українці, і поляки, і білоруси, і навіть росіяни, які виступають проти анексії Криму і проти війни на сході України. Зараз я пропоную поспілкуватись з кимось з протестувальників, запитати, для чого вони тут. Доброго дня. Доброго вечора. Як вас звати? Геннадій. Скажіть, будь ласка, до чого ви сюди прийшли? Ваша мета? Що у вас тут на плакаті? Ну, знаєте, то, що вчора случилось, то, що Росія так уже проявляла агресію проти України, починаючи з окупації мого рідного Криму, після чого я став біженцем в Польщі. Але вчора то вже було такий явний акт агресії. Захоплено три наших військових катера і один буксир, і взято в полон 23 моряка. Причому шестеро з них поранено і двоє в тяжкому стані. В Україні президент Порошенко ініціював введення військового... Добрий вечір, шановне панство. Розпочинаємо наше згромадження публічне. Якщо це дуже добре вірити, ми прийшли тут, щоб вирішити свої проблеми проти тієї агресії, яка продовжується і не кінчається, і тільки ескалація. І призиваємо всю міжнародну спільноту звернути на це увагу і окрім санкцій прийняти більш дієві якісь міри, бо, на жаль, санкцій замало. Росія нахабніє все більше і більше, і так щодня гинуть наші солдати, а тут вже дійшло до прямої наглої такі військової ескалації. Дякую дуже. Дякую. Отже, як ви бачите, дуже багато людей зібралося у Варшаві під посольством Російської Федерації. За словами організаторів, як мінімум півсотні людей вже знаходяться тут, а акція щойно почалася. Ми і далі будемо слідкувати за розвитком подій у Варшаві. Я передаю слово студії. Максиме, дякуємо за включення і дякуємо нашим польським друзям за підтримку.